Цікаві факти. Вміння ігнорувати дурнів. У світі багато неприємних людей, маніпуляторів, заздрісників, скиглів, тиранів, які обожнюють нав'язувати оточуючим свою картину світу, створювати непотрібні конфлікти, паразитувати за рахунок чужих ідей. Психологічно стійкі люди не реагують на провокації, не заражаються чужим роздратуванням і не реагують на негатив. Вони вміють зберігати тверезий розум в будь-якій ситуації, свідомо уникаючи гострих тем, не приймаючи близько до серця спроби їх уразити. Чужа ненависть або дурість не зачіпає їх душу. У них здорова самооцінка і міцні особисті кордони. Цікаві факти.